світла з Україною в серці. Мене звати Володя, я прочитаю вам погоду Тернополя. «11 вересня Тернопіль протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. З самого ранку йтиме дощ. У день він може послабшити, проте до вечора знову набере сили. Температура повітря вночі 14 градусів тепла. В день 14-17 градусів вище нуля». «11 вересня на Тернопільщині буде триматися хмарна погода, дрібний дощ, тиме весь день і не припиниться до самого вечора. Температура повітря вночі 13 градусів тепла, в день 13-15 градусів вище нуля». Бажаю всім тернополянам і всім українцям гарного дня, веселого, радісного дня, і щоб українці були постійно веселими, щасливими, красивими людьми. Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.